Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається в українському інформаційному просторі і політичному просторі. Куди ми рухаємося? Чи може дійсно війна закінчитися навіть не просто в цьому році, а взагалі? Чи це вже з нами до кінця життя? Поговоримо про те, як взагалі країну підготували до війни, які наслідки ми маємо зараз. Також поговоримо про те, чому влада деякі заяви колишнього головкому Залужного не просто ігнорує, а навіть намагається не помічати і робить вигляд, що їх не було. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з колишнім міністром внутрішніх справ, колишнім генпрокурором України, депутатом багатьох скликань, громадським політичним діячем Юрієм Луценком. Юрію, вітаю. Вітаю. Юрій, скажи мені, будь ласка, от зараз декілька статей з'явилися в інформаційному просторі, які відверто вибісили Офіс президента і розгорнули велику дискусію в інформаційному просторі. Це спочатку була відповідь Залужного Associated Press. Після цього виходить стаття в Guardian, яка пише, що Зеленський не підготував країну до війни, але Залужний хоч якось врятував ситуацію, а потім виступ в Чатем-хаусі. І от Офіс президента реагує на все, на те, що каже Залужний про СБУ, на те, що каже Залужний в Чатем-хаусі. Але слова про початок війни проігноровані повністю. Таке відчуття, що їх не було. А чому? Що сталося? Ну, дивись, я розглядаю ці три публікації, в яких чітко висловлена позиція Залужного як екс-головнокомандуючого Збройних сил України, як перехід червоної лінії. Генерал Залужний цими статтями фактично порушує дипломатичні правила і дозволяє собі сказати правду, яка, звичайно, дуже неприємна для президента Зеленського. Є неспростовні факти про те, що він правий. Ми про них, до речі, і в твоїй передачі, і в багатьох інших говорили вже багато років. Але вперше Залужний заявив про те, що країна була не готова до війни, армію, по суті, зв'язали по рукам і ногам і не дали їй готуватися, виходити на бойові рубежі і готувати оборону. Також він розкритикував невдалий контрнаступ через втручання політика Зеленського в дії військових. Ну, єдине, що я б на місці Валерія Федоровича додав, що уявити собі, наприклад, Рузвельта, який дає вказівки Ейзенхауеру, як наступати в Європу, ну, взагалі неможливо. А в нашій країні відбулося саме так. Людина, яка ніколи не була в армії, фактично провалила підготовку до війни, а раптом вирішила, що він полководець, який знає точно, як правильно наступати для звільнення країни. Окей, але головне питання не в цьому. Головне питання, чому саме зараз Залужний виступив з такими заявами. От що сталося такого, що він це зробив? І тут моя відповідь буде такою. Це другий раз, коли Залужний перейшов внутрішню червону лінію. Чому я кажу внутрішню? Бо треба зрозуміти, генерал Залужний багато десятків років служив в армії, постійно знаходячись під портретом президента, який для нього є найвищим начальником. Перейти внутрішній бар'єр, який вихований у всіх військових, з критикою до президента, для нього майже неможливо. Але він це зробив уже вдруге. Не в цих статтях. Він зробив ще до того. Для того, щоб це згадати, давайте згадаємо, що відбувалося перед війною. Я мав можливість побіжно глянути на матеріали кримінальної справи, яку відразу після повернення ДБР із Закарпатського котла у квітні 22-го року
командою Офісу була порушена проти генералів, яких хотіли зробити крайніми за втрату півдня. Так ось в цих матеріалах було видно, що Україна отримувала попередження про неминуче вторгнення із серпня 2021 року. У Зеленського було 6 місяців для підготовки до оборони. З жовтня і листопада в Україну приїжджали вже найвищі посадовці західних партнерів. І директор ЦРУ Бернс, і держсекретар Сполучених Штатів, і дзвінки Байдена, і прем'єр-міністр Британії, і керівник британської спецслужби Мі-6. Всі вони були в Києві, і всі вони привозили перехоплені плани вторгнення в Україну. Конкретні докази і навіть маршрути. Бернс уже пізніше в інтерв'ю навіть згадував, що він казав чітко 3 головних точки. Чорнобиль, Чонгар, Гостомель. Що в такій ситуації мав би робити будь-який президент? Якщо президент не знає, що робити, а Зеленський, очевидно, був розгубленим, боячись такого розвитку подій, він не був готовий всім своїм життям до цього. Він мав би звернутися а. до професіоналів, б. відкрити Конституцію, розділ 5, Президент України. В Конституції і в Законі про оборону чорним по білому написано прості речі. Президент підписує указ про воєнний стан, мобілізацію і застосування Збройних сил, це 3 укази, 3 документи, в разі нападу на Україну або загрози нападу. Звертаю увагу, там нема написано «має право вводити», «може вводити», написано «підписує». Імперативна вимога Конституції і закону, гарантом яких клявся з булавою бути президент Зеленський під час інаугурації. Маленьке уточнення. Я правильно розумію? Ти говориш про те, що відбулося дуже схожа ситуація під час моєї каденції в Верховній Раді, коли відбувся військовий інцидент в Азовському морі, і росіяни напали на наш корабель, то тоді, відверто, з великими проблемами, але навіть тоді, без будь-яких попереджень, ще ввели на деякий час військовий стан. Була ж така історія? Була така історія. Його ввели, і ввели, до речі, на частині території України, яка дозволяє це Конституція. Тож це було відреаговано. Тоді чому Зеленський проігнорував, я навіть останній раз в Гардіані це було сказано, Бернс був шокований, що після його попереджень Зеленський виступив з промовою про підготовку до шашликів, а не до відсічі ворогу. Там шокованих було більше. Бо коли Бернс приїжджає і каже «Гостомель», афганський варіант, коли спецпідрозділ Альфа СССР захопив Кабульський аеропорт, а потім штурмував успішно президентський афганський палац, те саме було з Гостомелем. Був план захоплення Гостомеля через десант повітряний і штурм резиденції урядового кварталу. І зразу після цього, буквально через пару тижнів після його від'їзду, після його попередження з картами, з доказами, з усім, відбувається ставка Верховного командувача, на якому приймається рішення вивести 4-ту бригаду Національної гвардії України, яка була спеціалізована на протиповітряній обороні, в станицю Луганську. Ну, звичайно, самий потрібний напрямок для захисту повітряного простору. Станиця Луганська. Сама східна точка українського Донбасу. В результаті, ну, ясно, що такі попередження і така реакція виглядала як просто знущання Зеленського. Аналогічно відбулося з ситуацією навколо Чонгару. Якщо в 16-му році там стояло 21 тисяча військ з артилерією і ракетними дивізіонами, то станом на вторгнення там було напівкомплектний батальйон морської піхоти. Близько 300 чоловік, як 300 спартанців, мали охороняти 12 мостів, маючи в своєму
приданому саперному підрозділі аж 8 саперів. З цілодобовими контролями, продзвонами 3 рази в добу і таке інше, таке інше. І от на фоні цього всього у Зеленського був конституційний шлях оголосити воєнний стан бодай на певних територіях України, якщо він вже так боявся паніки, оголосити бодай часткову мобілізацію. І головне, можна всього цього було не робити вже зрештою. Можна було просто видати указ про застосування Збройних сил України. Хоча б на деяких територіях. Що це означає? Ми вже про це з тобою говорили, але ще раз за наших шановних глядачів, на всякий випадок повторю. Війська не можуть самостійно пересуватися із казарм нікуди, крім полігонів, без рішення Верховного командувача. В цьому полягає цивільний контроль за військами. Так є у всьому цивілізованому світі. Військові йдуть кудись, копати окопи, готувати фортифікації, ставити мінні поля, мінувати інфраструктуру тощо, робити там вогневі пастки, там, багато інших речей. Все це можна робити тільки тоді, коли Верховний Головнокомандуючий, як глава цивільного контролю за застосуванням Збройних сил, дає їм на це дозвіл вийти з військових частин і рушати, наприклад, під Чонгар, або під Чернігів, або під Житомир, або під Харків. Насправді, нещодавно стало відомо, що на Раді національної безпеки і оборони був страшний скандал. Зеленський просто впав в крик, коли дізнався, що Залужний відправив, маючи на це повноваження, на полігон в Херсонській області на лівому березі 59-ту бригаду. Був страшна істерика, як ви сміли, це підірве фінансову стабільність. І оця фінансова стабільність сиділа як вавка в голові нашого Верховного командувача. Що це означає в перекладі? Що це означає оця фінансова стабільність? А все ж дуже просто. Фінансова стабільність – це продовження великого будівництва. Хочу нагадати, що в 2021 році, коли вже з серпня знали про вторгнення, до грудня, 20 числа грудня, парламент збільшував видатки на велике будівництво. Доповідаю, за 2021 рік видатки на велике будівництво склали 348 мільярдів гривень. Ти обмовився. Не велике будівництво, велике крадівництво. Ти не дуже чітко висказався. Окей. Дефект фікції. А тепер друга історія. Видатки на армію 36 мільярдів. Ще раз. 348 на дороги, 36 на підготовку до війни. 10 кінців. І тому Зеленський до самого кінця не вводив ні воєнний стан, ні мобілізацію, ні указ про застосування, бо його хвилювала фінансова стабільність, яка наповнювала кишені його менеджерів, котрі розкрадали кошти на великому будівництві. Чого воно варто, ми зараз бачимо на українських дорогах, як вони розсипалися після суворої першої зими. Але повертаємося до нашої теми. В цих умовах пройшов листопад, пройшов грудень, військові, як пише нам, до речі, Guardian, і це означає, що Залужний нарешті почав називати речі своїми іменами, вимагали від президента воєнного стану і указу про застосування Збройних сил. Маленька ще одна ремарка. На днях в мене був в ефірі генерал-лейтенант Наєв, який підтвердив цю інформацію і сказав, що підтвердив, що на ставці дійсно волали, була руганина, і Зеленський кинув претензію Залужному. Ти що, хочеш, щоб долар був по 100? Ти хочеш, щоб була паніка? Ти навіщо це робиш? І це підтверджує вже ще декілька людей, які, на жаль, не хочуть виходити в ефір, на відміну від генерал-лейтенанта Наєва, але саме генерал-лейтенант Наєв, генерал Залужний і начальник Генштабу Шаптала тоді прийняли рішення вивести війська з ППД, пунктів постійного... Чекай, зараз я до цього дойду, не так було точно. Окей. Дивись.
Вони ходять постійно на ставці і кажуть, військам треба дати можливість виходити на рубежі оборони. Їм відмовляють. Чи мав Зеленський інші варіанти дій, крім тих, які описані в Конституції і в Законі про оборону? Ну, насправді мав. Тобто, я коли почав думати, чи міг він, не вводячи укази, яких він так боявся через ймовірну зрив великого крадівництва, я нарахував 3 варіанти. Він міг, по-перше, ну дивись, навколо твого кордону на всіх газетах світу публікують контингент 180 тисяч російських військ. З якими у нас війна? Війна ж почалася не в 22-му році, з якими в нас іде війна ще з 14-го. І от 180 тисяч контингенту розгорнуто вздовж наших кордонів. Нагадаю, в Україні на той момент в армії приблизно 220 тисяч. Але наші розтягнуті по всьому протяжності кордону, а росіяни можуть сконцентруватися де завгодно. Що мав зробити після отримання інформації західних союзників, яка, до речі, потім була абсолютно підтверджена, власне, широкомасштабним вторгненням, зробити президент? Він міг оголосити дзеркальні маневри. Що для цього було потрібно? Дозволити вийти на маневри в місця ймовірного наступу росіян. Тобто, на південний напрямок і на білоруський напрямок. Цього не було зроблено. Другий варіант, що він міг зробити? Він міг просто без указу про мобілізацію призвати в війська 50 тисяч резервістів першої черги, які були приготовані за часи президента Порошенка. Це не просто резервісти, це люди, які пройшли АТО, які вміли воювати, які були готові воювати. І от їх було 50 тисяч. Потім вони штурмували всі воєнкомати вже після вторгнення. Їх призвати в армію і поставити поруч з 300 спартанцями на Чонгарі означало б, щоб ніхто з Криму б не рипнувся. Тут одна історія вже від мене, бо моя служба була в тому числі і в цих степах між якраз адміністративний кордон між Миколаївською і Херсонською областю. Я ніс цю службу не в окопі звичайному, хоча накопали бліндажі і все, що потрібно, але в бетонному каналі зрошувальному, якими покрита вся лівобережна частина Херсонської і частина Запорізької області. Вони були збудовані, як я там дізнався, у 50-х роках після будівництва Каховського ГЕС. А от заказчик цього будівництва мене просто заставив задуматися. Заказчиком плану покриття цих каналів, а це ціла мережа, стволовий канал величезний, і від нього відходять бокові під різними кутами, не паралельні весь час. Десь 2 метри глибиною, десь 3 метри шириною, скошені борти, танк пройти не може. Так от заказчик було Мінсільхоз СССР і Міноборони СССР. Це найбільший протитанковий рубіж глибиною 80 кілометрів, абсолютно непрохідний при мінімальному бажанні його захищати. І от там стоїть, замість 20 тисяч військ, 300 чоловік морської піхоти, в яких немає ні протитанкових засобів, ні достатньої кількості вибухівки, ні інших речей. А в тебе є 50 тисяч резервістів різної спеціальності. Якби вони стояли там, на лівому березі, скажи мені, чи пішли би орки безперешкодно фактично, пройшовши від адміністративного переходу з Криму до Антоновського мосту, це міст через Дніпро до вхід в Херсон, за 1 добу? Дивись, можливо, що при тих умовах, які ти говориш, могли взагалі не розпочинати цю операцію. От, власне, це питання мене мучить ще з того моменту, коли я попав туди на південь. Почалася війна. Коли тебе зупиняють гопники, і вдруг ти випадково достаєш ствол, то вони кажуть, ні, ми не для цього, ми взагалі хотіли поцікавитися, котра година. Як пройти в бібліотеку, так. Але дивіться, насправді, я завжди задаю собі запитання, якби на Чонгарі стояло в кожному оцьому, я вже не кажу на самому Чонгарі, я розумію, російська авіація, артилерія могла розбомбити все, що стоїть впритул до переходу, але от
цей величезний масив каналів, малесеньких мостиків, які з'єднують ці канали, які взриваються нараз, які в кожному каналі може сидіти людина просто з Джевеліном, з Енлавом і навіть Стугною чи навіть з радянськими протитанковими ракетами, неможливо колонам було би пройти. Але військам заборонено виходити на рубежі, а резерв 50 тисяч військ залишається в домівках. Ще додам останнє питання. Що сказав вчора генерал-майор Кривонос в моєму ефірі. Рубежі були не підготовлені, нічого не викопано. Чому? Тому що не було дана команда. І що одна рота може за 10 днів повністю підготувати РОП або ВОП. Так дивись, це ж якщо ти стоїш в голому полі, а я ще раз кажу, це пласке абсолютне поле, в якому посадки через 1,5-2 кілометра повністю порізано вже готовими бетонними окопами, в яких заховатися гранатометнику взагалі не проблема. Ми коли готувалися до відбиття атаки, ми купили ще й квадроцикла, щоб можна було швидко під'їхати, пальнути і втекти. Бо квадроцикл повністю разом із тими, хто в ньому знаходиться, закривається цим бетонним, величезним, пласким бетонним жолобом. Це просто унікальні споруди. І от ні військ, ні резервістів туди не вводять. Більше того, вчиняють скандал за спробу підсунути ближче одну з бригад. Ну і останній варіант. Можна було розгорнути ТРО, бо було ще 120 тисяч резервістів другої черги. ТРО було заплановано з січня створити. Його створили аж з 8 тисяч бійців на всю Україну, без зброї, без штабів, без автотехніки. Будь-яка спроба мерів, наприклад, Кличка, зібрати мерів міста і обговорити розгортання ТРО, просто дивилася на корню і Зеленським, і Даніловим, який виступав просто головним, скажімо так, нападаючим проти такої ідеї. Бо ми, мовляв, ми так без вас все знаємо. І от ця картина, вибач, що довго тяну її, в цій картині ідуть лічені дні. І в цей момент Залужний перший раз переходить червону лінію військового. Не дочекавшись указу про застосування Збройних сил України, він разом із міністром оборони Резніком випускає наказ із такою ж назвою. Це юридично неправомірний наказ. Він називався «Наказ про застосування Збройних сил України в умовах потенційного військового конфлікту». Фактично за цим наказом, замість президентського указу, Наєв, який в умовах до війни був головним воєначальником, командуючий ООС, працюючи щільно з Залужним, який був головкомом, починає висувати війська, не дочекавшись президентського указу. Якби війна не почалася, я практично впевнений, що їх би за це посадили. Бо це перевищення повноважень, це, по суті, самоуправство військових. Але оцей перехід червоної лінії врятував майже все. Не все, але майже все. Поясню. Танковий батальйон з Рівненського полігону виходить на Овруцьку трасу, яка взагалі безборонна, і рятує Житомир. А значить, зберігає трасу Житомир-Київ, по якій постачається все. Ще один танковий підрозділ виходить із київських полігонів і зосереджується таємно біля Чернігова. І зупиняє орків прямо на підході до міста, передмістя вони бомблять, але пройти далі не можуть. В Харкові раптово з'являється легендарна 92-га. 59-та, яка застрягла в пісках лівого бережжя на цьому полігоні, про який кричав криком Зеленський, починає марш-кидок, і за 2 дні, ви ж розумієте, що таке бригаду підняти, загрузити, за 2 дні доходить до Антоновського мосту прямо ввечері 24 лютого і збиває росіян з мосту і проскакує на правий берег. На жаль, мости не заміновані, вони не взриваються, команди на це не поступають. Указ президента все ще дебатується в парламенті і все ще не опублікований, до речі.
Ти забув пригадати 72-гу бригаду, яку А теж 72-га бригада також виходить із своїх казарм з Білої церкви. і займає свої рубежі оборони Київщини, причому хто військовий, той розуміє, наскільки складно одному організму працювати на двох берегах такої широкої річки, як Дніпро, і тим не менше вони це роблять. І от саме цей наказ не зовсім юридично легітимний, я вам скажу, рятує і людей, і техніку від перших ракетних ударів, які били по порожнім казармам. Саме цей наказ рятує Житомир, Чернігів, а значить і Київ. Рятує Харків, а значить і вертикаль до розділу Східної і Центральної України. Саме цей наказ фактично рятує Миколаїв. Саме тоді, от перший раз, Залужний перейшов військову червону лінію, а потім повернувся за неї і далі воював, як і належить по уставу, по статуту. І от, вибачте за довгий екскурс, але так я розцінюю і ці статті Залужного. Він знову перейшов червону лінію дипломата. Чому раптом? Моя версія така. Останні виступи Зеленського у Давосі, а потім на Мюнхенській безпековій конференції показали страшенно небезпечний його зовнішній курс. Він не новий, але зараз став надто концентрований. Він нещадно не просто критикує, а знущається над західними союзниками. Він просто ставить нас на межу дипломатичних розривів цього союзу. А це означає Білорусь. Відрізання від Європи з внутрішнім авторитаризмом означає Білорусь. І Залужний, який став політиком, давайте цього не приховувати, він уже не військовий, він уже політик, не міг цього допустити, бо це така сама загроза, як загроза непідготовленого оборони в 22-му році. І він знову переходить червону лінію і називає речі своїм іменами. Зеленський не є безгрішним, непомильним і геніальним полководцем. Він наводить приклади. І таким чином зупиняє його самовправство від імені цілої держави. Фактично Залужний говорить і світу, і головне Україні, є альтернатива. Він це зробив. І потім Але знову... не йде в політику публічно, давай відверто казати. Він це зробив і в наступному своєму виступі в Чатем-хаузі заявив наступне. Я не збираюся займатися публічною політикою, поки не закінчилась війна. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо дві половинки дуже правильної позиції. Генерал Залужний підкреслив, що він не згоден з Зеленським в багатьох принципових моментах і ведення війни, і політики, але політикою зараз займатися не буде. Зеленський, звичайно, не хоче вдумуватися в такі деталі. Він не хоче просто сприйняти, що в будь-якій нормальній цивілізованій державі декілька позицій є вигідними, є корисними, бо це демократія. Бо, власне, за це і йде війна. Бо війна ж йде не за те, щоб зберегти монархію Зеленського, а за те, щоб Україна була вільною у своїх можливостях обирати керманича, обирати політику, обирати майбутнє. Він починає шукати відповідь. Для мене, до речі, той день, коли була опублікована стаття Залужного, був важливим не тільки через те, що заявив Залужний, а й через те, що не заявив Зеленський. Він не підняв кинуту рукавичку. Нагадаю, що попереднього посла, Пристайка, Зеленський зняв за одне речення. Тоді, після чергового хамства на саміті НАТО, посла в Британії, а тоді, пам'ятаєш, міністр оборони Британії образився і казав, ми зрештою не супермаркет, щоб з нами так себе вести. Та пан Волос тоді сказав, ми вам не Амазон, навчіться дякувати. На що Зеленський хамськи відповів, напишіть мені, ми, може, подякуємо. І тоді Пристайко на телебаченні намагався якось
Так. якось змягчити і сказав, ну це було на емоціях, я б сказав би не так. От за це речення він був знятий. Я І хочу виправдав. підкреслити, президент має на це право, бо посол – представник президента, і згідно закону про дипломатичну службу він його не може критикувати. І от було цікаво, що зробить в цій ситуації Зеленський. Зеленський побоявся підняти рукавичку, а через декілька днів прямо заявив, що він не буде знімати Залужного за критику. Будь ласка. Але в притаманній йому манері Офіс натравив, звичайно, всіх своїх там говномети на Залужного. І в першу чергу вчепилися обговорення проблем неуспіху, або, скажімо, прямо провалу контрнаступу. Для мене, знову ж таки, показово не це. Для мене показово те, що ні одного слова, ні один говномет Банкової не сказав про критику Залужного початку війни. Вони будуть говорити про що завгодно, але вони бояться цієї теми. А тепер поясню, чому для усіх нас ця тема є ключовою, навіть більш важливою, ніж контрнаступ при всій повазі тих, хто віддав своє життя в цій битві. Можливо, хтось не призабув, але якщо зараз глянути на карту боїв, взяти калькулятор, то ви побачите. 53% окупованих територій під час цієї повномасштабного вторгнення було окуповано фактично без бою в перший місяць війни. Більше половини територій, а значить і населення, інфраструктури, ресурсів, росіяни захопили фактично без бою в перший місяць війни, бо країна не готувалася до війни. Половина територій окупованих. Мільйони людей. Сотні тисяч убитих, закатованих і зґвалтованих. Оточений і знищений Маріуполь. Все це було результатом відмови президента Зеленського виконати свій конституційний обов'язок і готуватися до війни при повній інформації, яку йому надали західні і українські розвідки. До речі, одна ще важлива деталь. В матеріалах цієї кримінальної справи, про яку я згадував, йшлося, якщо я не помиляюся, якщо мені пам'ять не зраджує, 42 повідомлення західних розвиток і вдвічі більше, десь під сотню повідомлень української розвитки. Є закон про зовнішню розвідку, вірніше, закон про розвідку України, в якому прописується, як діє Головне управління розвідки України. Кому вона надсилає свої матеріали. І от кому цікаво, почитайте, ви там все побачите, але як діє алгоритм. До президента, наприклад, приїжджає глава ЦРУ. Він дає йому, ділиться з ним розвідматеріалами американських спецслужб, в якому є всі технічні подробиці майбутнього вторгнення. Після цього, звичайно, президент може їх надати військовим, але, як правило, він мав би їх відіслати в ГУР. ГУР мав би їх оцінити, додати, можливо, свої міркування. І от в законі прописує, кому він їх розсилає. Президент, голова Верховної Ради, прем'єр, генпрокурор, голова і члени оборонного комітету парламенту. Цікаво, що у мене є багато друзів в парламенті, в тому числі в оборонному комітеті, ніхто з них таких матеріалів не бачив. На моє пряме запитання до найвищого військового керівництва тих часів, відповідь: ми їх також не бачили. Коли в тебе буде наступний ефір з генералом Наєвим, а він тоді був найбільшим посадовцем, керівником ООС, запитай, будь ласка, чи бачив він, чи отримував він оці десятки повідомлень західних спецслужб? Бо у мене склалося враження, що наші війська не тільки були зв'язані по рукам і ногам відсутністю указу про застосування Збройних сил, що дало би можливість їм виходити на рубежі, але їм ще й зав'язали очі, бо не дали їм матеріалів, які надавали нам союзники. І якщо це так, тоді
стає питання, хто міг проводити таку політику проти власної армії в умовах такого. І отут ми виходимо на момент істини. Чому Зеленський більше слухав Єрмака, який слухав свого візаві, московського главу адміністрації Козака, ніж Українські військових профілів і західних та українських розвідників. І це якраз наступає момент істини, який дасть відповідь на питання, хто має відповісти за втрату половини території фактично без бою. Більше того, ми ж розуміємо, що це не просто захоплення лівого берегу, це величезний плацдарм, який дав можливість далі рухатися через Донецьку область, Маріуполь і далі всі історії відомі. Слава Богу, що відбили Миколаїв, інакше під загрозою була, власне, і Одеська область. Слава Богу, що повернули Херсон і таким чином зараз стабілізували ту лінію фронту. Але все ж таки питання, чому так сталося, що всього 300 спартанців охороняло Крим, адміністративний кордон з Кримом, напроти якого вже стояла колона вторгнення. Я бачив допит командира цього батальйону морпехів. Він каже, що я в бінокль бачив, як вишкола була колона в бойових порядках, як мінери ходили по полі, різали колючку, як перевіряли, бо все ще боялися мінних полів. Все це було на його очах. Він все це доповідав. А військове керівництво, само собою, доповідало політичному. І тим не менше, жодного указу аж до моменту вторгнення так і не було. Тому ось тут наступає момент, чому так себе вів президент. Якщо моя думка, то думаю, вона така. Знову ж таки, пардон за довгу відступ. Президент Зеленський виграв 73% фактично під гаслами про те, що війна вигідна Порошенку, а він домовиться про мир. Тобто голосували ті, хто готові були домовлятися з росіянами? Так точно. Нещодавно я побачив цитату Віталія Портнікова, дуже часто геніального мислителя, який це дуже, мені здається, правильно сформулював. Путін напав тому, що він побачив, абсолютна більшість, 73% українських громадян, готова домовлятися з ним, з його вимогами. А значить, не готова боротися. 25% готова боротися. А більшість, абсолютна більшість, не готова була боротися. І це було, це проявилося в цьому голосуванні в першу чергу. Все інше було, звичайно, було ще багато причин, але оце було основним. Вони нав'язали, російське телебачення і українське олігархічне телебачення нав'язало, що війна вигідна Порошенку, а наш хлопець із, страшного Бороги, а наш хлопець з нашого двору швиденько все домовиться. Сойдется посредине. Заглянем в глаза Путина и увидим там мир. Какая разница? І от оця вся штука Путіну лягла в основу його підготовки до вторгнення. Бо 73% не готово, як він собі вважав, боротися. Зеленський дуже чітко пам'ятав і, до речі, по сьогоднішній день пам'ятає цю свою платформу. Саме в цьому його небажання займатися мобілізацією ні в якому вигляді. Він береже своїх ухилянтів, бо це його електоральна база, все, що залишилося ще від того голосування. І от уявіть собі, Зеленський попадає в Оман. В Омані, як кажуть, зустріч з Патрушевим. Патрушев йому каже, або лінія Ющенка-Порошенка з відповідним продовженням війни і наслідками для тебе, або лінія Кучми-Януковича, і тоді ми знайдемо спільну мову. Далі йому демонструють, буквально через декілька хвилин, знищення російським ПЗРК українського цивільного літака над Тегераном, в якому немає ні шпіонів, ні дисидентів, взагалі нічого. Просто демонстрація, всесилля. Наші летять додому, перелякані, і прямо в літаку знімають, як вважалося, пронатівського голову Офісу президента Богдана, який, до речі, про цей політ взагалі нічого не знав. Він мені сам це розказував. І на його місце призначається хто? Син полковника російської спецслужби, теж Андрій, але вже Єрмак. Далі починається зачистка.
пронатівський міністр оборони Завгороднюк на вихід, Таран, проросійський діяч на вхід. Ракетні програми заморожуються, порохові програми і ракетного палива, спецхімія заморожуються, артилерійські програми заморожуються, війська скорочуються, фронт відводиться. Ну, те це ми пам'ятаємо дуже добре. Ти забув маленьку. І інтегруються агенти впливу і агенти виконання завдань Російської Федерації. Наприклад, Запорізька область була віддана повністю, як і Сумська, Деркачу. Саме він готував її до здачі. Більше того, на всі посади були розставлені особи, які були узгоджені з ним. СБУ, МВС, ДБР, всі, взагалі всі. І мені розповідали це особисто в Запоріжжі, коли я там служив. А мені розповідали про те, як представники СБУ за декілька днів до повномасштабного вторгнення об'їжджали мисливців і вилучали зброю, щоб взагалі ніякого спротиву не було. А потім приблизно ті ж самі люди передавали списки представників ветеранських рухів окупантам. Ну, це для розуміння, як все було підготовлено. За це Деркач отримав Героя України. Після цього знімається пронатівський міністр закордонних справ Пристайко і відправляється послом у Лондон. Після цього йде погром на місцях з усім військовим розвитком. Ракетні програми, а я, вибач, що так часто про це згадую, але мені це болить. Саме вчора я дуже вдячний, Таня Чорновіл написала, рідко мені хтось дякує, але от коли дякує саме Таня Чорновіл, це приємно. Вона каже, з тої спецконфіскації, яку ми провели в Генпрокуратурі, 1,5 мільярда крадених грошей ОЗУ Януковича, власне, половина пішла на розвиток армії. Звідти й появилися закритий цикл виготовлення українських ракет, ми стали 5-ми в світі, які мають закритий цикл від корпуса до головки наведення, від палива до навігації. А також і маленька Стугна, з якою вона, яка була виготовлена, з якою вона вийшла в перший день на Бориспільську трасу. Це все звідти. І от на 19-й рік було вже випробовано на Нептун, і було закладено виробництво, фінансовано, в бюджет забито, 100 таких ракет. 19-й, 20-й, 21-й. 300 Нептунів. І на Чонгаї не 300 чоловік, а давай припустимо, хоча б 2-3 бригади. Тобто 10 тисяч. Чи пішли б росіяни через це в вузьку горловину перешийку? Я абсолютно переконаний, що ні. А чи пішли б вони по лісам Чернігівщини, якби і там стояли повноцінні бригади з резерву першої лінії і Житомирщини? І чи взагалі Путін рішився би напасти 180 тисячами, в яких було дуже багато сороківиків, які ніколи не вміли воювати, проти армії 220 плюс принаймні 50, це 270, а якщо ще й друга лінія резерву, ще 120, це вдвічі більшої армії, яка вміла воювати вже. Вже мала досвід. Чи пішов би він проти такої армії з таким ракетним озброєнням і з таким артилерійським озброєнням? Я глибоко сумніваюся. Тому роль Єрмака була в одному – узгоджувати всі дії з Козаком і доносити це в голову Зеленського. Чому Зеленський його слухав більше, ніж… Чому так робив Єрмак? Я казав і кажу, я вважаю його агентом впливу Російської Федерації. Не маю доказів, щоб назвати його шпигуном, але бачу, що він агент впливу. Всі його посили, а він же поселився в голові Зеленського, були направлені синхронно з росіянами. Фактично, коли ми подивимося, що вони робили, і зрівняємо з картою вторгнення, то ми побачимо, що всі війська скупчувалися в Донбас, який на перших порах не був точкою прориву. Фактично повністю був оголений білоруський кордон і повністю був оголений кримський напрямок. Власне, це і було потрібно росіянам. Причому, що саме бісить, що всі ці карти лежали на столі в Зеленського. То чому ж він вірив Єрмаку більше, ніж військовим, ніж західним і українським розвідникам?
От тут в мене є відповідь для тебе. І Ну, ця добре. відповідь ховається в вчорашньому дописі колишнього головкома ЗСУ, посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Він написав текст, присвячений 4-річчю повномасштабного вторгнення. І там є окремий абзац, я його зацитую. Справжня історія саме цієї війни ще буде написана. Вона того варта, бо буде наповнена історіями мужних і мудрих людей, які врятували не лише життя багатьох, а й цілу державу, що не давала спокою як спокойвічним ворогам, так і, увага, байдужим зрадникам та корупціонерам, які роками використовували її як місце наживи, живучи в режимі «какая разниця» і чекаючи руського міру. Я вважаю, що це якраз відповідь. Були ті, хто хотів, щоб у росіян все вдалося, і не просто ввішав локшину Зеленському на вуха, а просто системно забезпечував, щоб була реалізована історія Росії в Україні. І про це треба казати відверто. Бо коли ти кажеш, що ти не можеш довести, ти не повинен доводити. Це повинні доводити наші спецслужби. Є агент впливу, не є агент впливу, але ми всі знаємо, що Єрмак казав Зеленському, і про це багато хто писав і на Заході, і в Україні, що він дуже довіряв Козаку, і коли той сказав, вторгнення не буде, вони поїхали кататися на Буковель. Це ж нормально, не дати команду почати готуватися до відсічі, а почати готувати... Буковель, шашлики. Так, але, будь ласка. Я не скажу краще за Залужного, так. Але моя відповідь була б такою більш лаконічною, але вона фактично співпадає. Союз корупціонерів і кротів не був зацікавлений в обороні країни. Одні хотіли продовжувати красти, інші хотіли вітати руський мір. От що перетворилося керівництво держави перед вторгненням. Але при цьому є один абсолютно аморальний момент. Про своїх рідних вони не забули. До речі, вибач, будь ласка, що переб'ю тебе. В мене прохання до наших глядачів. Друзі, є сценарій програми, і там є один пункт, який я завжди використовую. Будь ласка, не забувайте бути активними. Каналу потрібна ваша допомога і підтримка. Поставте ви ту вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. По-перше, так ви будете першими отримувати всю інформацію, по-друге, канал так зможе достукатись до інших, а ще це співпраця з алгоритмами Ютубу. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що почули, а також звідки ви дивитесь. Я вже бачив, що навіть Троєщина, незламна Троєщина сидить зараз в коментарях. Хто ви, звідки? Пишіть місто, селище, країну, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте, бо навпаки, наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. І я вам дякую за те, що ви активні, а не пасивні. Пасивних у нас вистачає. Так от, Юрій Віталійович, в Польщі десь рік тому вийшла книжка «Польська на війні», «Польща на війні» журналіста Збігнева Парафіяновича. І от там було про те, що українські можновладці напередодні повномасштабного вторгнення вивезли свої родини, але там це не якось, що це погано, а те, що вони не попередили всіх інших українців. Оце найцікавіша ситуація. Це ситуація, дивись, я не можу критикувати тих, хто рятував своїх рідних, але... Тут питань нема. Питання до того, чому не проінформували. Не можу простити те, що все це було приховано від українського народу. Взагалі оця теза, щоб не було паніки, окей, не було паніки, наприклад, там 20 січня, але ж вона відбулася в самий незручний момент, коли російські колони рвалися до Києва, а дороги були забиті неминучою панікою. Чому ви вважаєте, що український народ дурний і не заслужив нормальної, дорослої розмови? На момент 22-го року Україна вже пережила так багато, вже давно вийшла з підліткового віку і була готова сприймати нормальну інформацію. Ти правильно сказав, коли Порох ввів там ненадовго воєнний стан, не було ж ніякої паніки. Навпаки, було більше глузувань. А дарма, до речі. Якби ці укріп райони стали будуватися навколо Києва до того, чим би це завадило? Якби в певних районах Лівобережжя, Житомирщини, Сумщини, Чернігівщини
були введені воєнний стан і застосування Збройних сил, і вони почали би мінувати поля, мости, робити фортифікації, розгортати логістику. Чим би це було гірше, ніж те, що потім наступило? Ну, дивіться, навіть нема чого аналізувати, зрозуміло абсолютно, що це просто самоусунення від загрози. Ну, як маленька дитина накривається рядом і каже, а бабая вже нема. Бо я вже закрив. Я хочу дещо нагадати. Просто багато хто думає, от все Зеленський. Так який піп, такий прихід. Тут так само. І не треба про це забувати. Я, наприклад, покажу це. Це Ольга Василевська-Смаглюк, «Слуга народу», яка була, для хтось не пам'ятає, обрана по 96-му виборчому округу. Це Київська область, включаючи міста Буча, Славутич, частина Вишгородського і Бучанського районів. Так от, вона тоді написала, будь ласка, люди, залишайтесь вдома. Це зараз найнебезпечніше місце. Війська РФ гатять лише по інфраструктурних об'єктах. Цивільне населення не є їх ціллю. І от в мене тільки одне запитаннячко. Дивись, вона досі не вибачилась. Бучанці її послухали. Чим це закінчилося для Бучі, ми всі пам'ятаємо. Не одна вона. Я розумію, що рівень компетенції завжди виправдовується твоїм досвідом і підготовкою. Вона готувалась на каналі 1+1. До речі, як і Зеленський. І тому ми розуміємо. Але ж це не виправдовує. Найбільше питання, яке мене завжди давить 24 лютого будь-якого року, це питання якраз відповідальності. Юридична відповідальність колись настане. Я в цьому не сумніваюся. Але є ж ще й політична відповідальність. В будь-якій країні людина, я допускаю, що Смаглюк могла просто не розуміти масштабу і глибини того, що насувається. Вона ж не одна. Вже забув, як Подоляк сказав, що ми не взривали мости, бо думали, що росіяни будуть дбайливо ставитися до інфраструктури. Тому тоді просто невігласи сиділи у владі. Я ж кажу, корупціонери, кроти і невігласи. Це гримуча суміш. Але після цього будь-яка чесна, порядна людина йде у відставку. Як можна представляти округ з такими кладовищами, які були сформовані за декілька днів російської окупації? Був, бачив. І Гостомельське, і Бучанське. Або Ізюмське, або Маріупольське, яке не був, але можу собі тільки уявити. І бачили на фотографії. От після цього люди, які не дали інформацію про відступ, з моєї точки зору, втратили моральне право називатися політиком. У мене в роті командиром взводу був один генерал СБУ, батьки якого україномовні, в вишиванках, на фотках і так далі, залишилися в Маріуполі під окупацією. Я не міг ніяк зрозуміти, чому він завжди мовчав, десь перших декілька місяців. А потім один день видихнув, каже, вдалося вивезти. Це вже було десь в середині літа 22-го року. Але от що він переживав, і мені здається, такі, як він, а особливо такі, які не змогли вивезти, мають давно вже право дізнатися, хто відповів за це. Чому таке рішення? І от Залужний, в принципі, почав цю дискусію. Він задає запитання, чому до війни країна не була готова. Далі він не пішов, він не сказав, хто за це відповість. Але це кожна нормальна людина питає, якщо це так, а це очевидно, так, я назвав вимоги Конституції, вимоги законів, можливості це робити в якихось пом'якшених варіантів. Нічого з цього не було зроблено. Навіть ту зброю, яку десятками, я підкреслюю, десятками, по моїм підрахункам, близько 70 літаків із протитанковою зброєю приїхало в Україну. Навіть їх ніхто не розглядав, їм давали нам як, нав'язували фактично. На той момент Зеленський, всупереч сьогоднішнім його виступом, взагалі не цікавився поставками зброї. І всі ці його міфічні розмови, що він посилав Залужного просити зброї, да ніколи Залужний не виїжджав за кордон аж до своєї відставки. Ніяких... Будь ласка, а ти ще не пам'ятаєш, як вони жорстко готувались, коли Данілов одягав чорну форму і сигналізував всім? А потім ще оголосили абсолютно ідіотичний День єдності, просто щоб продемонструвати, що ми єдині. Да, звичайно, єдині, але поговори з людьми, як з дорослими. І поясни їм, що стоїть перед нами.
Давай проїдемо з цієї історії, бо 24 лютого це наш важкий день сурка, в якому можна безкінечно починати і повторювати. Можна згадувати дуже багато речей. Як особисто Зеленський в біноклі спостерігав за розмінуванням Маріупольської акваторії, куди потім прийшли російські військові кораблі із суперкрупної калібру гатили по Азовсталі. Можна згадувати про шатли на Чонгарі за тиждень, які відкрила Верещук за тиждень до війни. Можна згадати про рознос армійців за будь-які спроби роздавати протитанкову зброю, яку привозили союзники. Зрештою, все показує, от як на мене, всю їхню підготовку до війни демонструє український суперлітак «Мрія». От те, що навіть його не вивезли з території Гостомельського аеропорту, це є просто цей обгорілий остров цього літака з назвою «Мрія», показує все, на що була здатна наша влада при підготовці до війни. І я особисто вдячний Залужному, що він нарешті з політиків першої величини зараз назвав речі своїми іменами. Тепер все залежить від суспільства. Бо переписувати історію наша влада вже почала. І вона дійде скоро до того, що це не Зеленський, а Шольц, Макрон, Байден, хто там ще закликав на шашлики. Скоро до цього дійде. Вони на це здатні. Тому всі ці історії з заявами Залужного, з моєї точки зору, є надзвичайно корисними для атмосфери українського суспільства, в якому воно веде війну. Це не початок виборів, як хоче нав'язати Зеленський. Це початок звички називати речі своїми іменами. Будемо знати правду, будемо сильнішими. Будемо брехати, значить, всі ці трагедії знову будуть повторюватися уже на новому етапі, в якому ми зараз знаходимося. На етапі війни на виснаження та мирних переговорів. І якщо тут, подивіться, хіба щось змінилося? Хіба нам знов не брешуть? Хіба від нас знов не скривають стан справ? І тому Залужний правильно робить, що розкриває цю завісу і каже, давайте називати речі своїми іменами. І починаю з себе. Ти знаєш, нема чого додати, тому цю тему я пропоную закрити і перейти на нову тему. Бачиш, навіть в мене є підтримка на твоєму боці. Гучна і потужна. Скажи мені, будь ласка, ми зрозуміли, що було не зроблено, але де ми зараз знаходимося? На якому етапі? Хто дійсно хоче закінчення війни, хто не хоче. Скажіть так, кому не потрібно закінчення війни, тому що є своя мета, своя ціль. І, до речі, це не тільки про українських гравців в цю гру. Який може бути план виходу, реальний план з цієї ситуації? Дивіться, ситуація на полі бою, знову ж таки, я не зможу сказати краще, ніж описав її Залужний. Це високотехнологічна війна, в якому найпроблемнішим ресурсом є люди. І тому оце постійне небажання Верховного командувача зайнятися питанням мобілізації є нашою найбільшою проблемою. Все інше на війні, як на війні. Важко, тяжко, і найбільшою, мені здається, негативом є втрата віри армії в те, що вище керівництво країни дбає саме про них і про перемогу. Після викриттів НАБУ, після плівок Міндіча, після двушки в Москву, після того, як у бандитів руки болять переносити чемодани до портрета, солдат, який отримує грошей менше, ніж більшість чиновників, депутатів, а солдат в тиловій обстановці, не на нулі, який отримує взагалі мізерних, неповних 30 тисяч, поранений, який взагалі, з моєї точки зору, нічого не отримує, викликає розрив між вищим політичним керівництвом і військами. Я би це порівняв
таким, можливо, образом, якщо при Залужному війська рвалися в бій, як такі гарячі коні, і їм вдавалося наступати, звільняти, перемагати, творити, працювати по горизонталям, то сьогодні це та ж сама трійка коней, але запряжена в важкий хомут, яка тягне свого воза. Честь і хвала їм, звичайно, але це, на жаль, дуже важка робота в цьому хомуті підтримувати свою віру в те, що ніхто крім нас. З іншого боку, є ще один фронт, який зараз виходить на не менш важливе місце. Звичайно, він, взагалі, всі ці переговори, вони можливі тільки через стійкість ЗСУ. Якби не той подвиг, який щоденно творять солдати на полі бою, взагалі ні про які переговори не йшлося б, вже йшлося про Стамбул. Тому, напевно, зараз треба говорити, коли мене питають, що відбувається зараз, треба говорити про переговори. Говорити дуже важко, бо від нас знову приховують майже все. За бадьорими повідомленнями про те, що йдуть конструктивно, про щось там обговорено, наші якісь там фіналізації. Це все слова. І вони в першу чергу стосуються військової частини переговорів. Тобто, да, військові, з нашого боку Буданов з командою, з того боку аналогічні російські офіцери, зібралися і обговорили питання розведення військ, контролю за цим розведенням, контролю за припиненням вогню і, скажімо, сама розмежування буквально по точкам на карті. Все. Більше військові нічого зробити не можуть. Далі питання політиків. На яких умовах буде припинений вогонь? Бо про мирну угоду я взагалі не хочу говорити, я не бачу жодної можливості мирної угоди ні в нинішніх умовах, ні в подальший період, поки в Москві сидить військовий злочинець Путін або йому подібний. Тому йдеться про припинення вогню. Бажано максимально довготермінове. Що ми бачимо? По-перше, хто на переговорах? На переговорах знаходяться українська, американська і російська делегації. А хто, власне, бере участь у війні? Не оголошену, другорядну, залаштункову, але бере участь. Європейський Союз, бо сьогодні Україна веде війну більшою мірою за рахунок фінансування Європейського Союзу. І зброї, і не тільки зброї. Вони є учасниками переговорів? Ні. Також учасником такого ж сорту є і Китай, який очевидно підтримує економічні становища країни-агресора. Вони є частиною переговорів? Ні. Давайте задамо чесне запитання. Чи можна примусити Путіна зупинитися? Бо це ж головне питання. Наш народ, як завжди, унікальний, він Трампа одночасно не любить, м'яко сказав, і надіється, і вимагає від нього, щоб Путін зупинився. Чи має Трамп можливості зупинити Путіна? З моєї точки зору, ні. Він може його спокушати якимось економічними перевагами, якщо він припинить вогонь і підпише з Америкою величезні інвестиційні проекти, там, здається, вже на 12 трильйонів нарахували. Але поки Трамп спокусить КГБіста, то КГБіст укусить Трампа. Це, по-моєму, абсолютно очевидна історія. Путін просто тримає цю моркву, цю ілюзію перед Трампом, продовжуючи війну, роблячи все, щоб звинуватити в тому, що все ще нема цієї бажаної для Трампа миру і торгівлі, з вини України. З моєї точки зору, сам Трамп зупинити Путіна на сьогоднішній день не може. Да, є санкції, да, є економічні спокуси, да, є достатньо серйозний вплив на доходи Росії від енергоносіїв, але вони не критичні.
Тому без зупинки підтримки Китаю зупинити Путіна неможливо. І тому, з моєї точки зору, Китай має бути за столом переговорів. Європейський Союз має також свій інтерес. Він трошки цинічний. Він хоче, щоб Україна продовжила воювати, поки вони розбудують своє ВПК, а окремі фірми освоять отих 90 мільярдів, які вони дають Україні на оборону. Бо вони хочуть ці гроші загрузити в своє ВПК. Це не значить, що їх треба не любити. Це війна, і в кожного є свій інтерес у ній. Але от щонайменше 5 сторін зав'язані в цій війні. Китай хоче добитися від Америки припинення тарифної війни взамін за ймовірний тиск на Путіна. Європа хоче також від своєї безпеки не тільки для України, але й своєї економічної безпеки від авантюризму Трампа з його тарифами. У всіх є свої інтереси, і тому треба їх всі ув'язувати. Але ось в чому біда. Казав колись мудрий Григорій Савович Сковорода: розумних доля веде, а дурнів вона волочить. Якщо в тебе немає свого плану, то тебе буде доля волочити за чужими планами. За планами Сі Цзіньпіна, за планами Путіна, за планами Трампа, за планами, там, припустимо, окремих країн Європейського Союзу. А де український план? На сьогоднішній день вся ця історія з відсутністю української лінії, який їде в Європейський Союз і в часи напруги навколо Гренландії гнобить європейців і підтримує Трампа. Потім їде, дає ряд інтерв'ю американським ЗМІ і просто, як би так м'якше слово підібрати, дражнить того ж Трампа. Тобто всі навколо є об'єктами перекладення своєї вини. Бо наш президент хоче грати головну роль в серіалі, але робити за нього мають усі. Він же роздає всім завданням. Трамп повинен, каже він, і там далі йде фраза. Європейський Союз повинен, наприклад, Європейський Союз повинен назвати дату вступу нас в ЄС. От повинен і все. От йому кажуть, так ви не провели ключові реформи. Ви повинні назвати дату. Вони кажуть, добре, скажіть, чому ви не проголосували ключові реформи? Ні, ви назовіть дату. Трамп повинен ратифікувати гарантії. Можна подумати, якби Будапештський меморандум був ратифікований Конгресом США, то щось би змінилося. Артист вірить в сценарій, в букви, в бумажки. От давайте їх ратифікуємо. Але повинен. Федоров повинен припинити пустифікацію. А хто там ще? Хтось там ще повинен випустити кращі ракети. А хтось ще повинен дати нам космічний зв'язок. Юрій Віталійович, я вибачаюсь. Артист роздає завдання і дуже нервує, коли Трамп не бере під козирьок. Вибач, будь ласка, маленька ремарка. Ти кажеш, от він дав Федорову дійсно завдання. Зеленський дав завдання Федорову розібратися з бусифікацією. І в цей же час з'являється Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування соціальної підтримки, повідомляє, бусифікації не існує, і це той, хто використовує, це мова ворога. Це вони так тихесенько натякають, що у нас у Зеленського не все добре? Та ні, просто військові так замучилися, що їх роблять ворогами всі підряд, включаючи їхнє ж керівництво, що вже не підбирають слова. Це, дивись, в ТЦК працюють в більшості свої люди, які пройшли фронт. Не всі вони ввічливі і чемні. А команди, які вони отримують, вимоги, які їм ставлять, не співставні із того, чим очікує і на що має право українське суспільство. І вони стали крайніми. І, в принципі, давним-давно пора зайнятися мобілізацією політичному керівництву. Я завжди казав і буду це стверджувати. Я не розумію, чому ТЦК знаходиться в розпорядженні сухопутних військ. Якої халери сухопутні війська мають призивати льотчиків і моряків? Чому цим не займається Міністерство оборони, якщо воно одягає, навчає, лікує і так далі військовослужбовців? Чому воно не призиває?
Само собою, це питання Федорова, це абсолютно правильно. І треба почати з того, щоб цю функцію забрати в Міністерство оборони. А далі почати... Може тоді ще одне питання? Може Федоров вирішить його нарешті? І Він з'явиться... вирішив, він вже сказав, дайте, хай Європейський Союз дасть гроші, ми перейдемо на контрактну армію. Почекай, ну я розумію, тут ще можна запропонувати, щоб Європейський Союз взагалі замість нас воював. Я теж це бачу. Але ні, дивись, ну є ж історія з мотивацією, про це європейці кажуть. Вони кажуть, ви або воюйте, або здавайте, щось робити. Тому що коли у вас мотивація нижче плинтусу, змінюєте ситуацію. Я глибоко переконаний, що питання мобілізації лежить не в організаційній площині і навіть не в методах, які часто виглядають неприйнятними, а в програші мотивації. Так я за чому кажу? Пропала справедливість і пропало відчуття того, що ми єдиний організм, який захищає свою домівку. А вина на цьому лежить кого? Вищого політичного керівництва, яке ні разу не подало прикладу справжньої участі в війні хоча б одного з своїх представників. Скільки Ні, ти не правий. От зараз ти не правий, я буду тобі доводити. Єрмак сказав, що піде на фронт і без честі жити не буде. І так. Пішов в адвокатуру. Я твій Стьоп знаю, але... Що це не туди пішов? Почекай. А ще був Трухін. Він ж обіцяв стати диверсантом. Він навіть так і сказав. Я тихесенько піду у ліс. Але щось не дійшов. І ще міністр закордонних справ ще міг бути Баканов, міг ще бути цей, як його, господи, міністр закордонних справ Кулеба міг би там очолити інженерні війська. Малюська міг би стати тим, хто закидали би ворогу в тил і проводив там би диверсії на рівні їх пеніціарної системи. Дивись, ні, якщо без жартів, то можна перерахувати. Якщо без жартів, то, на жаль, саме демонстративна відмова від участі у війні представників влади і їх рідних, демонстративна, вбила відчуття, що це спільна справа. Що це не робітничо-селянська, а спільна українська армія. От, на жаль, це все програли звідти. І чи зможе це Федоров відновити через контрактну армію? Ну, підозрюю, що ні. Бо це зовсім інша армія. Армія найманців і армія громадян – це дві дуже великі речі. Але повернемося до... Я тобі маленьку фразу скажу. Маленьку фразу, яку мені сказав на днях один комкора, командир корпусу. Він сказав, що у нас на всіх рівнях є одне нерозуміння. Як люди, які наближені до Зеленського і які не займають посаду, встигли отримати підозри в корупцію, і жоден з них не зміг отримати мобілізаційні документи. От це всі цікавить. Сформульовано гарно. І от дивись, тому проблема номер один на переговорах. В ньому не беруть участь усі зацікавлені сторони. Я не кажу, що нам ці сторони будуть симпатичними. Але формат ЄС плюс Україна, Росія плюс Китай з арбітражем Сполучених Штатів був би набагато більш ефективним, ніж спроби домовлятися втрьох, а потім отримувати підрив домовленості з боку неприсутніх за столом. Це перше. Друге. Відсутність українського плану. Бо на сьогоднішній день український план мені нагадує позицію Троцького 1917 року, коли на Брестських переговорах більшовицька Росія відправила тодішнього міністра закордонних справ Троцького Брест-Литовський, де він проголосив свою історично відому фразу «Ні війни, ні миру». Тобто він відмовлявся підписувати будь-які угоди територіальні і відмовлявся створювати професійну армію. Відповідно, німці, австріяки, турки і болгари, ті, звичайно, дистанційно, а от німці і австріяки стинули плечами та й пішли вперед. І дійшли аж до тодішньої столиці Совдепії, Петербурга, чи Петрограда, верніше, під Нарвою і Псковом. От якраз на 23 лютого, в який ми відзначаємо день народження Ющенка, але ще недавно вся величезна СССР відзначала день першої перемоги новоствореної Червоної армії. Як і все, що було тоді, це було абсолютно брехнею. Це був розгром. Да. І отут
Ти знаєш, в мене є особиста історія про це. Ну, мені трошки не повезло. Я хоч і мав військову кафедру у Львівському політеху, але попав на демографічну яму, дітей війни, солдат не вистачало, і нас всіх загребли на 2 роки в чоботах в радянську армію. А там, ну знаєш, я вже закінчив 3 курси інституту, ну, в принципі, завжди любив читати, багато все. І тут мені треба було конспектувати, курва, роботи Леніна, і було 10 обов'язкових, і одна із них називалася «Горькі, но необхідні уроки», чи урок, вже не пам'ятаю. Це якраз лист Леніна, присвячений розгрому революційних матросів Дибенка. Був такий активіст кронштадтського червоно-большевицького гарнізону, якого ну, відправили зупинити німецькі війська. Він зібрав всю свою, ну, скажімо, бригаду моряків, які в Першій світовій війні ніякої участі не брали, а слухали лекції дружини Дибенко Колонтай, яка проповідувала війну, любов і комунізм. Ну, матросам підходило, в принципі, і те, і друге. Їм це подобалось. І от вони в кльошах, з перламутровими пуговицями, конфіскованих у буржуазії, пішли на фронт. Як тільки побачили регулярні німецькі війська, які вже на той момент 4 роки як воювали, драпанули. Причому сам Дибенко драпанув не просто з фронту, він добіг аж до Волги. Його затримали і арештували в Самарі. Там його суд збирався розстріляти, але враховуючи, що матроси були головною ударною силою большевизму по встановленню диктатури, помилували. А Колонтай підсуетилась, ну, як проповідник вільної любові, в неї було багато зв'язків в большевицькій верхівці, значить, його знову відправили в війська, і потім він ще звільняв Одесу, там дуже багато смішних історій. Він вперше помив Одесу, ну, війшов туди з плакатами, 16 разів, здається, Одесу він брав, влада переходила туди-сюди, він зайшов з плакатами «Соціалізм і смерть». Ну, мудрі одесити вирішили, що халяра з ним, потерпимо соціалізм, значить, він ну, весь кримінал Одеси примусив помити французький бульвар, конфіскував один із найкращих будинків під музей буржуазної культури, стащив сюди туди найкращі меблі і запросив свою дружину відвідати його. Вона якраз проповідувала ідеї свої на Туркестанському фронті. От вона приїхала, вони в цьому музеї поспали, і зрештою, значить, вона його застала з якимись одеськими дівчатами прямо під цим будинком в саду. Трагедія, розбите серце, він застрелився, куля пройшла мимо серця, значить, вона його відходила і далі поїхала по фронтам. Потім Ленін її призначив першим послом жінкою в світі. Вона поїхала в Швецію, але ти ж знаєш, посли раз в рік йдуть на урочистий прийом до глави, ну, в даному випадку до шведського короля. І треба обов'язково мати ну, дружину або чоловіка. І от Колонтай попросила у товариша Сталіна прислати їй чоловіка, пошили йому фрак, він приїхав туди, але на цей раз вже трагедія обернулася з другої сторони. Він її застав в ліжку з 2 шведами. Ну, по традиції. Значить, і він вчинив якийсь скандал, вона його відправила додому і написала товаришу Сталіну телеграму. Вплоть прошу не путать фамілію Колонтай і Дибенко. А вони, щоб ти розумів, це перша радянська сім'я, записана в системі ЗАГСа, яку ввів Ленін. І Ленін був свідком. На той момент уже покійний. Сталін цю телеграму розглянув по-сталінськи, і Дибенка розстріляв. Тому оця вся історія створення радянської армії от має такий веселий ефект. Так от, праця Леніна про уроки розгрому датована 25 лютим. Я в армії перший раз помітив цю штуку і думаю, блін, так це ж виходить, що ми святкуємо розгром. І коли став копатися в історію, зрозумів, що ну, це класична комуністична історія брехні, яку примусили повірити весь народ. І на сьогоднішній день, вибач, що відволікся в історичні теми, на сьогоднішній день позиція України надзвичайно схожа. Я зараз не звинувачую главу делегації Буданова, бо він робить свою військову роботу. Але от позиція
Зеленського, який дає напівісторичні інтерв'ю, в яких взагалі дуже важко відшукати якусь логічну зв'язку. Він постійно зривається на одне. Якщо вони хочуть мене зняти, то хай так і скажуть, навіщо тоді проводити вибори? Або я буду президентом, якщо буде війна, але я проти того, я буду балотуватися в президента, якщо буде війна, але я проти виборів під час воєнного стану. Ну, от яка в цьому логіка? Де тут, хоч якесь раціональне зерно? Скажи, будь ласка, а як тобі заява? Трамп не казав мені, що хоче когось іншого на чолі держави. Або ця заява. Якщо американці і росіяни хочуть вибори, ми їх проведемо. Я вибачаюсь, а якщо американці або росіяни попросять його станцювати голяка, гопака на Хрещатику? Я вибачаюсь, а українці хочуть вибори? Так я ж про це й кажу. 80% проти. Тому, дивись, ніякої логіки не шукаю. І саме це мене привело на згадку історичної позиції Троцького. Ні миру, ні війни. А армію розпустить. А території не визнавати. Але це веде, напевно, не дуже правильно порівнювати це з большевицькою політикою, але це в будь-якій країні відсутність свого плану означає, що тобі нав'яжуть інший. Дуже правильно сформулював це хтось із європейців: якщо ти не за столом, то ти в меню. От, якщо в тебе нема свого плану, то тобі нав'яжуть чужий, недобрий план. Тому, з моєї точки зору, коли ти мене питаєш, де ми зараз знаходимося в точці, коли в Україні нема плану, а суспільству не говорять правду. І тому боюся, що дорослим політикам, до яких відноситься буквально декілька одиниць, які є в Україні, прийдеться сказати своє слово, аби примусити Зеленського почати формулювати свій план. Який би він міг бути, на мою точку зору, нам зараз треба всі зусилля кинути на те, щоб переконати Трампа. Зрив переговорів буквально от зараз, через місяць. Вина Путіна і Україна, і йому перед своїми внутрішніми виборами вигідно дати Україні томагавки. Після цього Німеччина автоматично дає Тауруси. Дати гарантії європейцям підтримки американської при зупинці і конфіскації танкерів тіньового флоту. І от тоді це був би план, як примушувати Росію погодитися на припинення вогню. А всі ці подальші розмови про те, що ми вийдемо з Донбасу на 80 кілометрів, а хай би росіяни вийшли на 80, а давайте назвемо це вільною економічною зоною. Це ж брехня. Це ж просто брехня. А чия поліція буде в цій, з дозволу сказати, вільній економічній зоні? А чиї прапори там будуть висіти? А чиї спецслужби? Хіба комусь не зрозуміло, що там буде стояти Росгвардія, ФСБ і російська двоголова курка? Яка це в халєрі вільна економічна зона? Який це взагалі референдум, якщо згідно Конституції і законів ні президент, ні парламент не має права оголошувати такого референдуму по таким питанням? Це виключна компетенція президента і Верховної Ради. І нема чого перекладати на людей тяжкість ситуації, в яку ви завели. Бо коли я вибачаюсь, коли 350 мільярдів ви влили в велике будівництво замість того, щоб готуватися до війни, ви референдум не проводили, правда? Коли Залужного знімали з головкома, ви не проводили референдум, правда? Коли закривали вільні ЗМІ, ви не проводили референдум, правда? Коли вводили антиконституційні санкції проти лідера опозиції, ви не проводили референдум? А тепер ви хочете свої прийоми повісити на голову виборців, намагаючись використати це як повтор для переобрання в специфічний спосіб, скажімо так м'яко, того Зеленського, з тою ж політикою, з тою ж неготовністю вважати український народ достойним нормальної і чесної розмови. Я категорично проти цього. І я думаю, що українці не все знають, але все відчувають. І тому кажуть, ніяких виборів під час воєнного стану, ніякої поступки територіями. Але у вас відповідальність зовнішньої політики. Ти, президент, за це відповідаєш. І домовляєшся з тим, щоб зовнішня політика була достатньою для того, щоб примусити Путіна зупинити. Треба їхати в Китай? Їдь в Китай, а не 100 разів розповідай, який він поганий. Треба домовлятися з європейцями? Їдь до європейців, але скажи їм чесно, ми бронежилет, але не безкоштовний. І безкінечно воювати також не збираємося.
за всіх одні. Тому в цій історії, на жаль, ми виходимо на початок нашої, Борислав, сьогоднішньої розмови. Нічого не змінилося. Зеленський не хоче міняти свою політику страуса, який засунув голову в асфальт і вважає недостойним спускатися до розмови із власним народом, парламентом і політикою. Для нього і армією. Він вважає, що він самодостатній монарх, який може нав'язувати нам лінію, а кожен, хто з цим не згоден, автоматично попадає в розряд ворогів. Ну, життя показало, що ця політика не приводить до обіцяних перемог, кави в Ялті і кордонів 91-го року. Мені здається, пора би вже було б зробити висновки. Ти знаєш, це так, але є один маленький нюанс. Час грає не на бік України. Тому що поки в Україні розповідають, що Росія от-от впаде, а Україна от-от виграє війну, не відбувається не перше, не друге. Більше того, фронт просувається не в бік Москви. На жаль. А невелика кількість звільнених територій, це дуже добре, що їх звільняють. Це дуже добре. Але невідомо, скільки часу зможуть їх утримати. І через скільки часу можуть росіяни посилити наступальні дії. Одна європейська дипломатка сказала Зеленському: або воюй, або здавайся. І сподіваючись на те, що він буде воювати. Але щось про стабілізацію фронту ніхто не говорить. Влада не намагається навіть займатися цим питанням, бо стабілізація фронту починається з особового складу і його навчання. А для цього треба вирішувати проблему мотивації, мобілізації, СЗЧ, забезпечення, навчання. Ну, тож тими речами, якими потрібно було займатися з 22-го року, як мінімум, бажано ще раніше. Не руйнувати, не зривати мобілізацію, не звільняти профільних військових і залучати не блогерів і шоуменів до цього питання, а фахівців військових, які знаються на цьому. Але цього не відбувається. Є сподівання, звісно, що прилетять інопланетяни і вирішать наше питання. І це більш вирогідно, ніж Зеленський, який почне займатися стабілізацією фронту. Ні, ти знаєш, що єдиний доказ існування позаземного розуму – це те, що вони до нас не прилітають. Це зрозуміло. Але якщо без жартів, в своїй промові в Chatham House Залужний сказав правильну річ. Найдефіцитніший елемент війни – це люди. Люди. І їх не вистачає. Тому в мене тільки одне питання. Скільки часу, на твою думку, можна залишатися і далі в такому невизначеному стані? Бо військові відверто кажуть, ми можемо перемогти Росію. Це не перебільшення, ми можемо. Для цього нам треба отака кількість людей, отака кількість зброї, яку може виробити Україна, припинити міндічити і баканити гроші з бюджету, ну і головне – почати займатися серйозно всіми напрямками. Не лобіювати своїх, а займатися вирішенням питанням, підключаючи компетентних, а не лояльних. То в мене тебе питання. Скажи, будь ласка, коли саме Зеленський почне займатися вирішенням проблем? Чи його все задовільняє? І поки війна не закінчилась і вибори не почалися, він все одно буде царювати. Тож, хай залишається все як є. Я вже, здається, казав це на нашій з тобою ефірі, але нічого не змінилося, і зараз, напевно, повторю цю тезу. Путін – військовий злочинець. Так. Він маніяк, він диктатор. Можна багато ще говорити чого. Але він має план, як він надіється, розгрому України. А Зеленський має план переобрання президента. Погодься, що ці зусилля в різних площинах. Ну так, і поки армія та активна частина суспільства бореться з планом Путіна, Зеленський всі свої зусилля, як мені видається, направляє на сформування умов для власного переобрання. Під прикриттям референдуму, під цукеркою фальшивого членства в ЄС,
під будь-які варіанти. Тому, з моєї точки зору, нам треба просто зрозуміти, що в цій війні ми, як почали її, попри бездіяльність, в умовах бездіяльності військового керівництва, політичного керівництва, так і закінчуємо приблизно так само. На сьогоднішній день повторюється та ж історія, яка відбулася 24 лютого 2022 року. Просто народ вирішив не здаватися. Народ вирішив захищати свою країну. А що при цьому влада для допомоги цьому народу не зробила нічого? Зараз, я не можу сказати, що нічого не зробила. Щось робиться державою, але в більшій мірі ми тримаємо ворога на ЛБЗ завдяки рішенню військових і активної частини суспільства не здаватися і добиватися свого. При цьому Зеленський, все ще намагається бути символом цієї боротьби, нічого не роблячи на ключових точках потреб армії і країн. Перепрошую, вимагати гарантії безпеки від Америки і як ультиматум спочатку ратифікуйте ці умови, а потім будемо сідати за стіл переговорів. Послухай, а яка різниця від цього? Ратифікують вони, не ратифікують. Невже ви не бачите, що в світі змінилась політика? Це вже не політика Ньютона, коли сила дорівнює маса помножена на прискорення. Це вже квантова політика. Американці з одного боку готові дати якісь гарантії Україні, з іншого боку їх цікавить найбільш щільна співпраця з Росією. Європейці фінансують нашу війну, але одночасно продають Росії чіпи. І до недавнього часу купували їхні енергоносії. Це зовсім інша політика, і ратифікація не означає майже нічого. Майже нічого. В даному випадку було б краще, якби Зеленський згадав, що в 2021 році він особисто скасував програму технічного розвитку ЗСУ, щоб не заважало великому будівництву. І по сьогоднішній день такої програми нема. Так може ми просто б сказали і європейцям, і американцям. Для припинення війни нам потрібно, наприклад, по 20 мільярдів наступних 10 років. І тоді наш бронежилет захистить і Україну, і, до речі, Європу. І, до речі, весь вільний світ. Так для мене це було більшою гарантією і більшим досягненням. Але ні, Зеленському ж треба ратифікацію, щоб були ж відоси. А те, що це той самий Будапештський меморандум, так це вже буде не в його президентстві. І, до речі, хочу додати, що Залужний сказав, що сьогодні важливіше не статті якихось договорів чи гарантій, а технологічні альянси, взаємовигідні умови з партнерами. От це треба шукати. На цьому, мабуть, і будемо закінчувати. Треба шукати альянси, які будуть кращі, ніж будуть такі умови, ніхто виконувати не планує. Але, там, до речі, ще була одна класна фраза: не ображати союзників, а шукати нових. Так. В зв'язку з цим дозволю собі нагадати, що це стосується не тільки зовнішньої, але й внутрішньої політики. Всім, хто хоче змінити ситуацію в країні, прийдеться шукати альянси взаємовигідні для того, щоб цей чорний період країни був закінчений як зупинкою зовнішнього ворогу, так і поганою мітлою, виметенням внутрішнього. І для цього альянси також потрібні. Єдина ремарка – цей чорно-зелений період. Сподіваюся, так і буде. Десь так, да. Дякую тобі, до наступної зустрічі і тримайся. Удачі. Друзі, хочу подякувати вам, що ви дивилися цей ефір. Хочу подякувати, що ви, як завжди, були активні. Ви писали коментарі, я дякую вам за це. Дякую окремо, хто вже поставив вподобайку, підписався, поширив відео і зробив все потрібне. Я щиро дякую вам, ви допомагаєте каналу. Канал допомагає вам отримати потрібну інформацію. Але не забувайте, якраз ми повинні бути тут партнерами. Тому, якщо ви ще не зробили, поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео, напишіть в коментарях свої думки і звідки ви дивитесь. Але головне – підтримайте Збройні Сили України. Це надважливо, попри все. Донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка гарантує те, що України буде майбутнє. Є ЗСУ – буде майбутнє. Не буде ЗСУ – не буде лише майбутнє, України не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.